Сьогодні в долині відбулася непересічна подія. До нас із робочим візитом завітало керівництво обласного департаменту туризму, пан Віталій, в рамках проєкту «Байківські Карпати». Відвідали наш виварювальний завод, свердловину «Барбару». Ми проглянули інтерактивну експозицію «Байківська сіль», також обговорили як один з елементів розвитку туризму цей напрямок в долині. Ми зібралися на робочу зустріч, запросили 4 громади байківські для того, щоб обговорити концепцію туристично-культурного маршруту «Байківська сіль». Ми об'єднали 12 байківських громад для того, щоб спільно попрацювати цього року над концепціями, моделями нових туристичних маршрутів, нових туристичних магнітів. Ми будемо протягом фактично 5-6 місяців навчатися онлайн, залучили до праці відомих експертів майже з цілої України. Ці всі люди і практики будуть навчати наші громади. Ідея створення маршруту «Байківська сіль» з'явилася у нас наприкінці 2020 року. Нашими таким ідейним натхненником були наші друзі з Калущини, Віктор Павлів та Мар'яна Думенко. Сьогодні з нами на нараді присутній протосільний експертовод Андрій Костишин. Він має дати оцінку нашому туристичному маршруту, дати свої коментарі, пропозиції щодо його удосконалення та розвитку. В даному проєкті моя функція – допомога в розумінні похибок, в розумінні концепту, оптимального для визначення широкого чи вузького кола туристів. Тобто потенційних дестинацій, які можуть бути цікаві ті чи інші категорії туристів. Цей рік ми будемо працювати над моніторингом ресурсів, над створенням нових маршрутів. Ну і, власне, сьогодні ось тут, в долині, в музеї, завершується наша робоча зустріч, присвячена обговоренню концепції цього туристичного маршруту. Можу поділитися свіжою новиною і дуже приємною. Сьогодні відбувся аукціон, який був оголошений Держгеонадрами щодо видачі спецдозволу на користування Доринським родовищем на 20 років. Він відбувся, є переможець, ми поспілкувалися декілька слів, маємо запевнення щодо плідної співпраці, щодо відновлення елементів заводу, які знищені пожежею, нашого куполу дерев'яного, щодо відновлення історичної культурної експозиції, виварювання солі, як вона виглядала колись, щодо сувенірної продукції, а також щодо спільної участі в розвитку бальнеологічних моментів, пов'язаних там з оздоровленням і так далі. Тому надзвичайно приємно, що сьогодні співпали ці дві події, і робоча нарада, наша робота з департаментом, і новина від Держгеонадр.